Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Сьогодні я починаю підкормку бджіл з застосуванням препарату КАС-81. Як сироп готую, я пізніше покажу, а зараз покажу, як я готую сам препарат. Значить, для цього потрібно раніше підготувати бруньки сосни, такі, можна чуть більші ще, це такі мені попалися в такий період. Вони заготовляються ранньою весною, десь березень місяць. Можна до 5 см бруньки, щоб були. І разом з хвоєю. Далі полинь в стадії вегетації, отакий. Тобто не до цвітіння, в стадії вегетації. І полинь вже в стадії цвітіння. Оце 3 інгредієнти. Тепер на 10 літрів води потрібно 900 грам полинь в стадії вегетації і по 50 грам бруньки сосни і полинь в стадії вегетації, в стадії цвітіння тут, і там в стадії вегетації по 50 грам. Далі я буду розраховувати на 3 літри. В мене є такий китайський термопод. Чому саме такий я використовую? Тому що цю суміш потрібно варити декілька годин на такому невеличкому вогні. А термопод чим відрізняється? Він доходить до кипіння і відключається. І там така перед кипінням підтримується температура, якраз така, як треба для приготування цього препарату. Тому на 3 літри, значить, 900 грам полинь в стадії цвітіння. Це на 10 літрів. На літр виходить 90 грам, а на 3 літри 9 у 3 – 27, 270, 300 грам. Грубо говоря, 300 грам. 300 грам це приблизно. Це я на глаз все роблю. Хай приблизно буде так. Хай приблизно буде оце 300 грам. І тепер потрібно його подрібнити, щоб він там, пишуть 3 см. Там більше, менше, вже як виходить. Головне, щоб воно там помістилось. Тепер 50 грам це на 10 літрів, 5 грам на літр, а нам на 3 літри по 15 грам. 15 грам це буквально так жменьку. Це навіть і багато, але хай буде так. І 15 грам полинь в стадії вегетації. Теж десь так. Оце всі інгредієнти. Далі заливаємо води. Тут є мірка така, полосочка. 3 літри туди. Води поміщається. І включаємо. Отже, пройшло в нас годин 7. Відвар наш в термопоті готовий. Отак він виглядає. Ось я його відкрив. Ми його будемо переливати, воно буде видно як. Далі я підготував тут сироп. Сироп пропорція 1 до 1,5. На 1 літру води 1,5 літра або 1,5 кілограма цукру. Єдине, потрібно розрахувати, скільки вам потрібно всього сиропу. Отут в мене є свої розрахунки, де я веду свої записки такі. 3 літри цукру і 2 літри води, виходить 3,8 літри сиропу. Чому так? Цукор потрібно перемножати на 0,6. 6 у 3 – 18. Тобто з 3 кг чи з 3 літрів цукру виходить 1,8 літра розчину. 1,8 плюс 2 виходить 3,8. І так далі розрахунок. Наприклад, я тут засипав 15 літрів або 15 кг цукру. І додаю 10 літрів води. 10 літрів води це з врахуванням
цієї нашої КАЗ-81 з термопота. Там 3 літри і тут 7 літрів я води вже залив, кип'яченої води. І в результаті в нас повинно вийти десь 19 літрів сиропу. Це такий розрахунок. Тобто розрахунок для чого такий? В кого скільки сімей, по скільки грам ви плануєте давати, от виходячи із такого розрахунку. Ну і так дивимось. Тут я відкриваю. Цукор я ще не розмішував. Воду я тільки залив. Якщо залить воду і почати розмішувати, от видно скільки тут рівень зараз води стоїть, і він різко почне зменшуватись. Коли почне цукор розтворятись у цій воді. Рівень зразу, от видно, що зменшується, зменшується і зменшується. Це тільки початок, це ж я тільки почав мішати. От. Якщо повністю розтвориться цукор, він буде менше туди. От. Але задача, я трішечки, щоб рівень тут знизився, і почнемо сюди додати препарат КАЗ-81. Я трошки. Так, ставлю тепер такий, сито таке. І зараз буду сюди додати препарат. Я його просто так виливаю, для того, щоб туди не висипалося це все, геть через те таке сито застосовую. Нічого випадає. Так, все. Сито прибираємо. І тепер задача буде дуже добре розмішати, щоб цукор добре тут весь розчинився. Пройшло десь пару годин. Наш розчин, наш сироп прохолов до необхідної температури, він такий тепленький, але поки ми його ще порозливаємо, він ще трішечки температура впаде. Я розливаю в чайники і от в такі кормушки. З чайників я буду розливати потім от в такі кормушки, це в даданівські вулики. А в такі кормушки я показував, як я їх роблю. Це для українських вуликів. І так розливаємо. Тут біля 19 літрів розчину. Я показував розрахунок, як це все розраховується. Так, наливаю в чайники. Приблизно розраховано на всю пасіку приблизно по пів-літри на кожну сім'ю. Тому ось і в ці бутилки, значить тут бутилка десь кожна біля літра, тому по пів такої бутилки я наливаю. Такі бутилки це десь приблизно буде пів-літри. Тут ще є один нюанс. Значить, в свій час я купив декілька таких, на всю пасіку, на даданівські вулики, такі кормушки турецькі. Вони на 2 літра розраховані. Раз, два, три, 4 відділення, в кожному відділенню по пів-літри. Я поробив отакі плотики із дерева. Це в минулому році вони вже використовувались. І я їх обпалив, тому що заводиться і міль там, і всякі. Можна свіжі, нові робити з дерева, але можливо і так обпалив. От. І потім я плотики ці кидаю для того, щоб бджілки не тонули. Але є один нюанс. Отака турецька кормушка, вона більша, вона не стає у вулик. От зараз я візьму даданівську рамку і приміряємо. Тільки треба дуже близько. Ось я тут видно, що
От рівно я зробив, так? І ось наскільки вона більша. Тобто вона в вулик не стає. Я потім покажу. Тому що я роблю? Я оці плечики вкорочую. Вкорочую болгаркою. І зараз покажу, як я це роблю. Приблизно на глаз по 2,5 мм я вкорочую. Отаким чином. От якщо ближче тут. Потрібно тут трішки підрівняти. Ось воно застиває. І я таким кусочком наждака трошки підрівнюю. Беру з собою дві такі планочки. Вкину туди, тому що я в одне відділення буду. І візьмемо на всякий случай таку, ось покажемо, що вона просто не стає. Така не стає. Ну, йдемо на пасіку, будемо кормити бджілок. Так, беру чайник і беру ці кормушечки, йдемо. Ось показую, стандартний вулик. Сюди, бачите, не стає. Така кормушечка, в яких не обрізані плечики. Причому, ну трішки, буквально тут по пару міліметрів. І вона не стає. Тому ось кормушечка тут стоїть, я її поставив, але плечики там зрізані. От. Зі зрізаними плечиками дуже легко стає. Це я так показав. Так. Ставимо сюди кормушку. Ось я відкриваю. Я покажу, як я ставлю. Ось скільки за заставною там бджілок. Гнізда в мене вже скорочені. Ну, як скорочені? Де 7 рамок, де 6, де 5, де 4, в залежності від сили сім'ї. Тепер вкидаю я поплавочок сюди в одну. Тому що я не всі 4, я одну тільки й буду заливати. Кладу кормушечку. І ще один важливий нюанс. Якщо отак і закрити, то повністю перекриється ця кормушка. Бджілки не зможуть сюди підійти. Ну, десь, можливо, щілинка буде. А щоб їм краще було добиратись, то я кладу отак зверху таку планочку. Але планочку не сюди, тому що сюди я буду наливати. А отак от трішки збоку. І буде верхня ця холстинка, мішочок, отак зверху, і тут буде в них щілинка. Ну і наливаю зразу. Отак наливаємо сироп. Приблизно пів-літри виходить. Все. Я трішечки додаю в цей сироп меду, щоб вони швидше знаходили. Якщо без меду, ну перший раз вони трошки гірше. Трошки гірше, можуть не знайти. Деякі сім'ї знаходять, деякі не знаходять. Ну і все, закриваємо. Ну, отут у мене є кормушечки. І я вже кормив. Пару днів назад я через день їм даю по 500-400, як коли виходить. А тут я їм ще дав на усушку забрус, такій тарілочці, вони там ще працюють. Ну, і от сюди наливаю. Ну, можна, звичайно, там вони є, бджілки. Можна їх діставати, ну, але то лишні рухи. І бджілки, якщо навіть там є, вони не тонуть. Вони потім по тому плотику вони виходять наверх і практично вони там не тонуть. Ну, отаким чином. Це закриваємо. Ну, це не 2-3 сім'ї. Обійти цю всю пасіку, то потрібно робити дуже швидко це все, тому я стараюсь робити дуже швидко. Ну, ось тут теж кормушечка вже стоїть і я отак просто заливаю. Все, є. Ну і покажу ще, як я роздаю в таких кормушках в українські вулики. Ось тут у мене українські вулики. Ось аж наверху. І я отаким чином просто ставлю туди і все.
Тут їх дуже багато бджілок, не поміщуються там. От тут дві сім'ї. Через перегородку живуть дві сім'ї. У мене в кожному вулику практично по дві сім'ї. Одна і вон другу я кормушечку поклав. Відкриваю слідуючий. Теж просто ставлю. Теж вон скільки бджілок можна подивитися, скільки аж тут, аж наверху вони. Ось. Раз. Два. Ну я так швидко пішов. Часу взагалі-то особливого немає, тому я пішов. Все, пішов я за слідуючою партією. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.